Великий будинок і красивий сад. У них Анатолій вкладає душу і кошти, адже енергії його оселя та двір споживають чимало. Через це вперше задумався над встановленням на даху сонячної станції. Около года назад я прийняв для себе рішення поставити сонячні панелі і підключити їх до зеленому тарифу. Для чого? В принципі, десь, мабуть, комплекс, вигідне вложення, енергетичне по-любому, незалежність. Все дуже просто. Літом можна заробляти гроші для того, щоб їх можна було потратити на зимній період часу. Консультації з фахівцями, індивідуальний проєкт саме під його будинок і навіть повний прорахунок окупності. Із цього почалася робота над міні-електростанцією на даху будинку Анатолія. Тепер цю установку представник компанії «Теплодом.нет.ua» Дмитро Денисенко називає ідеальною. Тут конструкція бере від сонця ледь не всі 100%. На даному об'єкті угли наклони кровель були близькі к ідеальним, скажімо так, да? На гараже це ближе к 40 градусів і на домі десь градусів 25-30. І самі строєння капітальні, вони у нас орієнтовані на юг. Тобто станція практично зорієнтована ідеально по містоположенню і виробітка у неї доволі таки неплоха. У компанії, які займаються сонячними станціями, зараз гаряча пора, адже пік замовлень у сфері альтернативної енергетики припадає із весни по осінь. На сьогоднішній день в Харкові встановлено більше 200 сонячних станцій, порядка 220. Вот, і подані документи ще на 30 сонячних станцій, ще будуть працювати по зеленому тарифу. І тенденція к увеличению, тобто Харків потихоньку починає розкачуватися, починає встановлювати станції. Этому способствує те, що обленерго теж навчились більш качественно і швидко оформляти документи. Хоча станція за спиною Людмили Алдохіної змонтована в грудні, господар обійстя вирішив, що відкладати не варто. Тому монтаж взимку, а всю теплу пору – прибуток. У березні станція виробила близько 1000 кіловат, і це при тому, що погода була несприятлива. За апрель місяць мною було отримано майже 8 тисяч гривень від станції 15,5 кіловат. Навесні Верховна Рада прийняла низку змін, які регулюють сферу сонячної енергетики. Фахівці вже проаналізували зміни і готові працювати за новими правилами. У них знайшли і певні незручності, і серйозні плюси. Але в будь-якому разі прибутковість для тих, хто хоче відкрити сонячну станцію вдома, не постраждала. Правки до закону прийняті. На землі в частних домовладіннях станції ставити не можна. Їх можна встановлювати тільки на капітальних спорудах. Ми вже вияснили процедуру, як це зробити. Если до этого закона можно было установить 30 кВт максимально, то с момента принятия этого закона можно устанавливать 50 кВт. Анатолій, як і 200 власників сонячних станцій у Харкові, бачить користь від панелей на даху у квитанціях. І називає енергетичний проект не просто способом заощадити кошти, а й своїм невеликим бізнесом. Я станцією доволен. Рекомендую всім добре задуматися, добре посчитати. І чому не спробувати?